Французькі благодійники передали Закарпатській області карету швидкої допомоги. Допомогу реалізували в рамках проєкту франко-українського співробітництва і передали області вже третю автівку. Міст Куст отримало, потім друга швидка, яка прийшла, ми її відправили нашим бійцям на передову. І зараз третя машина також повністю функціонована, прибула до нас в область, поки вона буде на балансі ОВА. До цього французькі організації співпрацювали з українською стороною в Маріуполі. Проте через військові дії почали здійснювати діяльність на Закарпатті. Вони допомагали нам, також відправили кам'йона питної води, які ми розподілили також нашим бійцям на передову, та 101-ша бригада, також 128-ма. Ну, де ми могли, там віддавали. Також вони готують різні проекти для нашого населення, але ну, це вже по ходу буду розказувати потім пізніше, коли воно запрацює. Унікальність такої автівки полягає в сучасному медичному обладнанні, розповідає французький благодійник Філіп Оспіталь. Важливо додати, що благодійна асоціація працює з іншими компаніями Паризького регіону. Усі доклали зусилля, щоб профінансувати цю допомогу. Чому вона гарна? По-перше, це відомий французький автомобіль Рено. По-друге, швидка допомога повністю екіпована ношами, приладами штучного дихання та іншим обладнанням. Вона відповідає усім стандартам українських швидких. В ній є одна особливість – ноші дозволяють підняти потерпілого, не рухаючи його. Вартість гуманітарної допомоги становить 50 тисяч євро. З Закарпаття карета прямує на фронт і буде допомагати закарпатським бійцям.